18 вересня на театральному майдані обласного центру чекатимуть активних та небайдужих. Тернополян запрошують взяти участь у благодійному забігу. Вирішені кошти спрямують на придбання апарату для безкоштовного обстеження хворих на епілепсію дітей. Найсильніші спрямовують свої сили на добрі справи. Організатори акції вже півроку збирають кошти на придбання медичного обладнання для безкоштовного обстеження хворих на епілепсію дітей. За статистикою, в нашій області страшна недуга становить 2% з числа усіх дитячих захворювань. Недавно до мене звернулася людина, яка допомагала нам в організації, волонтерила, і вона каже, я ніколи не думала, що я стикнуся в потребі енцефалографа. В неї маленька племінниця, їй 2 місяці, і вони поїхали в Київ, щоб зробити енцефалограму. І зрозуміло, що не на безоплатній основі, а ми боремося за те, щоб купити електроенцефалографи і щоб лише на безоплатній основі робили обстеження діткам. Новий апарат придбають для дитячої обласної лікарні. Вартість електроенцефалографа – 150 тисяч гривень. Перший етап марафону провели навесні. Тоді в забігу взяли участь понад 200 тернополян. І всього лише за одну годину учасники зібрали на добру справу 33 тисячі гривень. Після першого етапу марафону до нас підключилося багато громадських діячів з різних регіонів. Зокрема, це були громадяни Чернівців, міста Коломиї, Хмельницького та Києва. І спільними зусиллями разом ми зібрали ще майже 70 тисяч, і зараз сума практично 100 тисяч зібрана на сьогоднішній день. І тому ми плануємо за другий етап марафону зібрати ще 1/3 потрібної суми і таким чином закрити проект. Другий етап марафону відбудеться цієї п'ятниці. Маршрут благодійного забігу – 1,5 кілометра. Стартуватимуть 18 вересня о 18 годині на театральному майдані. Охочим позмагатись пропонують сплатити благодійний внесок. Таким чином закумулюють суму, якої не вистачає для придбання апарата. Дуже дякую дівчатам за те, що вони просто дали нам ідею, подарували нам всім. Тому що такі речі треба робити постійно, регулярно. Я вважаю, що ми маємо тернопільського «Зоряну», це дуже гарна наша така, скажімо, легкоатлетична родзинка, але там більше такі, скажімо, іміджеві і спортивні цілі, от благодійні цілі, цього ніхто не робив.